замовили мені сьогодні патріотичний малюнок із маками, і щоб була ще річка. Ідея виникла так, що під час карантину, це було 3 роки тому, моя сусідка розфарбувала двері та попросила мене намалювати на дверях кульбабки. Ось, і я виклала у соцмережу фото розмальованої двері під'їзду, і почався дуже великий ажіотаж. Усі почали замовляти ці двері, писати, що вони ладні заплатити, і скільки я скажу, тільки щоб я прийшла розмалювати ці двері. Почалася мода на ці двері. Люди знаходять мене у Фейсбуці та замовлень вже на півроку уперед. Обирають малюнки люди, завжди люди обирають, і це саме цікавіше, тому що я вже перемалювала їх дуже багато, і в мене вже фантазія вичерпується, але люди завжди придумують щось нове. Молодцы, ребята, так и надо по всему городу делать, чтобы было все красиво. Мне очень нравится, и на всех подъездах это нужно сделать. Значит, мы живем. Все.